За цю музику українців вбивали. Проте ми боролись за неї та зберегли. Захищатимемо і надалі. Україна подала заяву на внесення кобзарсько-лірницьких традицій до списків нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Її мають розглянути у 2024 році. Тож, чи живе зараз кобзарське мистецтво? Як завдяки кобзі та бандурі можна визначити справжнього українця? Та якими були кобзарі минулого? Відповіді у сюжеті нашої Ксенії Симоненко. Для Мирослави кобзарсько-лірницькі традиції – це не швидкоплинне захоплення. Вона ставиться до них серйозно, вивчає роками. І навіть з плином часу її інтерес і зачарованість бандурою та українськими піснями не вщухають. Десь 7 років я навчаюся. Бандура для мене це дуже велике значення має, тому що це народний український інструмент, і вона нам дарує радість, вона дарує дуже гарні пісні. Це складно пояснити, це звучання, воно не таке, як у інших інструментів, зрозуміло, але воно прямо душу медом змазує, розумієте? Зараз Мирослава та інші українці вільні робити вибір, вивчати та розвивати українську культуру. А раніше за таке бажання вбивали. Пані Алла, завідуюча Центром кобзарського мистецтва, розповідає, впродовж років кобзарів винищували. Згадує вона й Харківський кобзарський з'їзд. Запросили з усієї України, там було більше, ніж 300 бандуристів, ну, таких з народу. Це не були такі музики, а це були от народні співці. Їх туди запросили, приїхали на з'їзд, і там запросили їх на обід і повезли, і ніхто не знає, куди їх завезли, де їхні могили. Там їх просто знищили. В нашій історії кобза, бандура, ліра та українські пісні займали особливе місце. Вони не лише високо цінувались. Завдяки цим інструментам українці виживали. Старосвітські бандури, кобзи – це все ті інструменти, на яких грали кобзарі. В основному це були сліпі кобзарі, які ходили по населених пунктах, виконували пісні. Вони могли цим заробити собі на шматок хліба, вони пішли на базарі, пограли їм люди, подавали хліб, подавали, мабуть, якісь іще харчі. І вони таким чином собі заробляли на життя. Попри всі ворожі спроби знищити кобзарсько-лірницькі традиції, вони досі живі. Ними цікавиться навіть молоде покоління. Вони співають пісні та грають на бандурі. От зараз до мене прийшли діти, ну такого в мене ще не було. От, мабуть, якийсь генетичний такий поклик. До мене дітей прийшли майже всі вундеркінди. І навіть сьогодні є ті, хто майструє ці музичні інструменти. Серед них пан Микола. Він згадує, як довго робив свою першу кобзу. У мене довго пішло, ну, років 2 я робив. Ну, є такі, котрі я за 10 років ще не зробив. Це як художник пише картину. Хоча пан Микола не вважає себе майстром, вже має достатньо знань, аби навчати молодших. Спробуйте. Так. Різна товщина. Ага. Ось тут просто проведіть. Різна товщина. Ага, так. І його треба зробити тоншим, тобто? Ага. Треба, щоб ширина, так сказати, була однакова. В майбутньому це дерево перетвориться на справжню кобзу, що зачаровуватиме людей та своїм покликом пробуджуватиме в українцях їхнє національне коріння. Дуже часто буває таке, що починаємо грати на бандурі, а людина стоїть і сльози котяться. Ну це значить, по цьому ми можемо визначити, це українець чи не українець. Раз заплакав, то вже очевидно, що це українець. Кобзарсько-лірницькі традиції – це вся Україна та кожен українець. Щоб про це знав весь світ, а ми не забували, й маємо внести ці традиції до списків нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Адже якщо ми не захищатимемо їх, втратимо свою ідентичність. Дуже важливо, щоб ми мали свої традиції, щоб ми мали такі речі, які просуватимуть нашу культуру. Тому що якщо не буде чогось такого, що буде відрізняти нас від інших народів, ми просто будемо мати все те, що має весь світ. Ну, наприклад, там Макдональдс, так? Ну, це не буде відрізняти нас від інших країн світу. А от саме кобзарство, наші пісні, наші традиції – це те, що буде робити Україну Україною. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».